Отож, сьогодні для вас гратиме «Запалення легень». Передаю слово нашій вокалістці. Нашій вокалістці, яка зараз представить нашу першу пісню і буквально скаже пару слів про неї. Антоніна? А, окей. В неї вже є мікрофон, супер. Перша пісня, яку ми зараз виконаємо, це вона дуже актуальна на цей час, на даний момент. Це антивоєнна пісня. Це пісня гурту The Cranberries, Зомбі, в перекладі гурту Grandma Smoothie. Thank you.
Що з вокалісткою сталося? Краще вам не знати, да? Не вживайте наркотики, не лізьте в ванну. Да. Вітні Х'юстон і вокалістка цього гурту. Ну що, тільки що вам послухав Скорпіонс, я був на Скорпіонсі двічі. Да? Ой, вибач, не Скорпіонс, а Омега. Да? Кавер Скорпіонс. А це оригінальний пісня? Це оригінальний, так. Да. Скорпіонс потім забрали і зробили свою версію. Ну що, да, я був на місці, де взірвалася та бомба Гренбері, коли казали. Оце я в Манчестері був 2 тижні тому, і там є місце, де бомба там попахнула. Але не про це! Не про це! Дуже дивно бачити Мирослава серед дітей, так. Будьте обережні. І Павелу, так. Скільки тобі років, Павелу? 24, окей. А Мирославу 35, і мені теж 35, але це не важливо, бо ми всі слухаємо сьогодні музику, робимо гарну справу, збираємо кошти на Збройні Сили України. Не знаю, на які саме Збройні Сили України, але там може почитайте в Гріфіндорі в свій цьому, да? Гріфіндорі, так. Да. Мені підійшли організатор, каже, Саня, скажи, що ти такий стильний. Це не стиль, це речі, які були вдома, я швидко зібрав. І оцей рушник з Харкова мене. Це футболка мого барабанщика. А це вже готується новий гурт. Бачите, це професіоналізм, так, це професіоналізм. А його не цей. А сфоткай мене просто забув. Дуже-дуже модно. Ой, поганий початок гурту, але надіюсь, далі буде краще. Добре, 5 гривень. 5 гривень, хто готовий придбати цю фотку? 5 тисяч гривень. 5 гривень раз. 6. 10 гривень. Де 10 вже є? 20 гривень раз. 20 гривень. 30, вибачте, 30 гривень раз. 50. Хто сказав 50? Будьте обережні, це великі гроші. 30 гривень раз. 30 гривень два. 40 гривень. Вау, дитинка, звідки де великі гроші? Точно ти, впевнений? Я дивився про кредити, це погано. 40 гривень раз. 40 гривень два. Врятуйте малого. Ну, 40, дякую. 40 гривень раз. 50, давай, молодець, дякую. 50 гривень раз. 50 гривень два. У тебе плітус є? Окей, у мене теж. 50 гривень раз. 50 гривень два. 50 гривень два з половиною. О боже, малий, ти виграв. Продано за 50 гривень. Да. А зараз я навіть зараз по пам'яті, телефону немає, я знаю цей гурт дуже давно. Декілька років, да, стільки фестивалів ми з ними прожили. Пам'ятаєте, да? Ну не пам'ятаєте, не пам'ятаєте, господи, у нас Ярик і Сонька. Сонька. Курили і пили гурт, ні? Танцюй пи, вибачте, я вас перевіряв, а ви навіть теж не знаєте, назва гурта. Гурт Танцюй пи, місто. Місто Цвинтар, ваші області! Я тебе танцюю, гурти! Танцюй! Танцюй! Все, далі не треба. Втомився. Танцюй! Ви можете, якщо хочете, сідати сюди. Що ви тут? Немає мінних полів поки що. Вау, вау. Давайте ще раз подякуємо нашому дорогому Олександру. А ми готові до Німа? Добре. Thank you.
Ваші оплески, танцюй пий, Сойка і Ярик. Вау! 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 Люблю Твіттер, люблю Твіттер. Що, що? А знаєш, я ще вас не презентував. Так не можна, бо що, люди мають дізнатися легенд. О, ти тут? Там сидить якийсь футбол, може, в окулярах. Ну що, як вам танцюй пий? Клас! Все позитивніше і позитивніше програма йде, да. Зомбі, танцюй пий, клас. Ну, такий час, да, такий час. Що ти робиш? Окей, у нас наступний артист, якщо ви не знаєте, я зараз вам розкажу, я сам в шоці, да. Чіпі-чіпі, да? А що? Ніхера. А чіпі-чіпі, да? Де чіпі-чіпі? Де Віталій Кучерявий і Тоня? Буде, точно? Буде чіпі-чіпі? Ну, тим не менш, ну, Богом суддя, господи, не буде, не буде, господи, у нас є далі. Назва, а це пісня, певно, це не назва гуртів, це пісня. Клас. Тільки запалення легень має назву, всі інші просто... Вокал Олена, барабан Устік, гітара Віроніка, все правильно? А оце хто такий? Це басіст, а це басіст, ваші оплески! Після Цвинтаро, може бути тільки одне. Кузьма Скряр. Будь ласка, ваші оплески, говорили ви. Ти мене
це ж те саме. Ви ж той самий гурт. Не чіпі-чіпі, звісно, але... Я вам повторю ще раз, окей, якщо ви забули, то... Вокал Олена, барабан Усті, гітара Вероніка і басист. Вау! Гурт без назви. Ваші оплески! Вони зараз заспівають пісню гурту Моторола. Не ту, не ту, не ту. Іншу. Вокал Олена Гурт, барабани Усі, гітара Вероніка і басист. І басист. Так, дякую, дякую всім, хто прийшов також, як і я на чіпі-чіпі, але, на жаль, їх сьогодні не буде. Ну, таке життя. А ти знову, так? Окей, неочікувано. Ну що, як вам? Все, нормально? Мирослав нікого не ображає? Ні? Є? О, з нами є дитина, клас. Все нормально, не забираємо дітей. Ми ж не роми, вибачте. Вибачте, нічого образливого, все в порядку. Це кожне, це просто жарт, джок, і все.
Українці теж крадуть дітей, все нормально. І росіяни, хай вам грець. Так, щоб росіяни крали наших дітей, ми маємо сьогодні донатити, збирати. Скільки ми зібрали? 200 гривень, 50 гривень, 100 тисяч гривень. Це важливо, щоб наша перемога наближалася, як би вона не була далеко нині. Але, щоб вона стала ближче, щось я знав. Я бачу, ви любите купувати класні речі. Давайте, у мене вже просто голова спітніла, тому не зрозуміло, що. Давайте, стартова ціна гривня. Хто готовий придбати, не зрозуміло, що є за донат на Збройні Сили України? Одна гривня. Хто? 20 гривень. Вау, 20 гривень. 20 гривень раз. 25 гривень. Навіть не понятно, що. Дякую. 25 гривень раз. А ви щось на польській співали, як кому підлітається, так? Да? Так, клас. Соколи ви співали. Буф. Я всюди ходжу. На всякі дивні концерти я тут. 25 гривень раз. 25 гривень два. 25 гривень два з половиною. 30. 90 виходить. 30 гривень раз. А що ви це таке? Що ви це таке? О Боже, це ж все одно непонятно, що. 30 гривень раз. 30 гривень два. 30 гривень два з половиною. 35, хорош. 35 гривень раз. 35, 40 гривень, за не зрозуміло, що раз. 50 гривень. І давайте так, за 50 гривень вам ще раз пишеться Мирослав на ці штучки, і це буде коштувати ще менше. 50 гривень раз. 50 гривень два. 50 гривень, бачиш, Мирослав, я збив всім настрій, коли сказав, що ти розпишешся. Добре, 50 гривень раз. 60, бачиш, що десятку, плюс 10. 60 гривень раз. 60 гривень два. 60 гривень два з половиною. 100 гривень раз. 100 гривень два. 100 гривень два з половиною. Ти такий самозакоханий, сам собі розпишешся, сам собі подарував. Молодець. 100 гривень. 3 продано, Мирослав Лизонов. Мирослав, це тобі. Розпишіть, будь ласка, скільки ти знайти якусь банку, тут десь є банка, або монобанка, або якась банка ще. Я бачу, ви готові далі слухати, і, на жаль, чіпі-чіпі не буду, вибачте, я вже нічого не можу з цим зробити. Я розумію, це тягар, якось це буде перша дитяча травма, але що поробиш? А ви не оголошуєте? Не оголошуєте? А зараз буде сюрприз, вибачте. Та я навіть якщо б я оголосив, ніхто нічого не зрозумів. Лише одне можу сказати, вокал Олена, да, та Ілля, гітара, ні? Нічого нема. Нічого нема. Ну тоді просто хтось зустрічайте, хто ще щось заспірає. Yeah.
пісня, але було класно. Що це за пісня? Хто це співає? О, Господи, Господи. Мої співчуття. Так, да, так, да, що ви це знаєте, так. Да. Ваші оплески Олені, якомусь мужику. І Сойці, Сойці, так. Так. Вау. Ну що, мені таке, що принесли оцю штуку, сказали, одна мені, одну продай. Це Дрогема. Я думаю, ви знаєте, про що йде мова, так? Мені писали, що мені мають передати цю штуку. Тут, я так розумію, всі дрогобицькі поети і поетеси написали вірші, так? Так? Хто знає? Мирослав знає. Який Мирослав? Ні, скільки ж Мирослав знає. Точно, одні вірші таких письменників та письменниць, як Романа Фіна, вау. Михайло Дерев'янко, вау. Деревенко. Акаунт видалений, ого. Світлана Лещенко, Ольга Губицька, ну ви поняли, всі легендарні дрогобицькі поети. Наталка Янушевич, о господи. Дайте просто мікрофон музиканту. Зоряна Жургіна, Соломія Швачак, ви поняли, Юлія Слизько, Вікторія Бура. Це така серйозна річ, тому не 5 гривень, а 10, хто готовий придбати за 10 гривень всіх письменників, письменниць, які написали книжку, дуже красиво. Тут багато чого, тут фотографії люди, бачите, ви тут. 20 гривень раз, одразу 50 раз, одразу 52, 60 гривень раз. Буде дуже дивно, коли ви купили якесь сміття, а зараз бачите щось хороше. 60 гривень раз. 70 гривень раз. 80 гривень раз. Хто ж переб'є рекорд Мирослава? 80 гривень раз. Може переб'є рекорд Мирослава Сан Мирослав? 100 гривень. О, Боже. 120 гривень раз. 120 гривень два. 120 гривень два з половиною ціна дорожчі. О, Боже, ще один дорослий. 200 гривень раз. 200, кайфолов. Ага, всі ж малий. 220 раз. 222. 202, Павел, давай, козыря, бабло, что, 220 раз. А, почекай, ще, да. 220 раз. 250 раз. 252. 252 с половиною. Что? 260 раз. 262. 262 с половиною. Что ты стоишь? 300 гривен раз. 300 гривен два. 300 гривен два с половиною. О Боже, продано 300 гривень. Дякую тобі. Надійте з коробкою забирати. А у вас? Мені просто мікрофон музиканта. Ви будете спішити, я спішу. Мені музиканти так. Так? Мені музиканти так. Вони чекають, вони допомагають тебе всі разом. Все нормально. Дякую, Усті. Усті, так? Зустрічайте, гурт так само без назви, але їх так само п'ятеро, так? І ще цей пацан тебе.
роботе, ого! Концерт цієї пані, да, тому що ті пічі не приїхали, тому буде кожен раз співати, я не розумію. Ще дві пісні розповісти. Так, зараз поки це, як ви, ще тримаємося, да, це... якщо ніхто не коштував аудіонаркотики, це зараз саме це і відбувається, да. Включіть перевірки, да. Є такі програма, аудіонаркотик називається, там такі звуки, де ви потрапляєте в якийсь транс. Зараз саме це і відбувається. Рушник. Рушник, як ви ще вода? Рушник, дивіться. Останній. Давай, стартується на рушника з Харкова, який лежав 20 років і не використовувався, бо батьки люблять збирати речі і нічого з ними не робити. Ось вони. Стартується на 5 гривень, хто готов прибати 20 гривень раз. Я недооцінюю полость, да? 25 гривень раз. 25 гривень два, перестаньте грати кузнечика. 25 гривень раз. 25 гривень по 30 копійок. Я нагадую, що Кузнечик це російська пісня, не грає, будь ласка, це не смішно. 26 гривень, 30 гривень, 30 гривень раз, 30 гривень два, 30 гривень, 40, вау, у нас ще навіть нас роботи, 45 раз, 45, 50 раз, 45, 150, 50 гривень раз, 50 гривень два. Тут багато всього можна ще робити, ну нічого, 50 гривень раз, 50 гривень два. 50 гривень 2,5. Хорош, пара. 60. Ти щось маєш сьогодні виробити. 60 гривень раз. 60 гривень 2. Павела. 65 раз. 70 гривень раз. 70 гривень 2. 80 гривень раз. 85 раз. 85 гривень 2. 80. 100. Хорош, Павела. Ти козиряєш. 105 гривень раз. Правильно, людина хоче, неважливо, що людина просто хоче задонатити, це найважливіше. 105 гривень раз, 105 гривень два,
105 гривень, 2,5. Все, Павел знає маленьких великих грошей, тому 100. 115 раз. 115, 2. 115, 2,5. Проданого, Боже, пішки! Людина йшла до цього весь концерт. Дійсно, не спаде щось за мене. Можна, можна, ти щось дайте мені, тільки маркер у мене спадає, моя юбка тепер. Це що це таке? Так, ну, ми продовжуємо закінчувати і починати. Дуже добре, що ви збираєтеся, що є така можливість десь збиратися, що слухати не одним супермаркетом, 7.23, як то кажуть. Дякую, що ви тут. Дякую. Так, будь ласка, так, будь ласка, будь ласка, щось таке. А зараз зустрічайте, Сойка Юцин, мужик на басу! Його знухняй! Oh,
Як вам зараз буде далі такий самий гурт, але вони знову сіли в різні місця. Сойка для вас заспіває пісню з Яріком, басистом, який грає одну і ту саму партію на всіх піснях. І це його стиль, це його стиль. І ус, це стиль його, ясно, так, стиль, ясно, так. Ну що, їдемо далі. У нас зараз пісня, яку я ненавиджу, бо гурту Фліта є набагато краща пісня, але чомусь вона стала культовою. Їжачок! І ще підійшла дівчина з гітарою. Якщо хтось на чому вміє грати, просто виходьте і грайте. Тут неважливо, знайте ноти ви чи ні. Головне душа. Вероніка. Дякую. Вероніка на гітарі. Вероніка. А хай грає, чого нормально, ми за експерименти. Розумієте, у нас просто струна лопнула. І що, грає все одно без струни? Ну давай ми ще щось продамо, якщо у вас там. У вас є час, ніхто ж не спішить ніби. Ні. А що ти хочеш хоча б кришку дозніми, щоб я привічаєш? Добре. Зараз у нас маленька пауза, бачите, розірвали струни, не знаю хто. А це вона сама. Якщо у когось є струна, у вас є струна, так? А вже? Так швидко. О Боже, як швидко. Зустрічайте. Устік. Вероніка. Ні, так би сказав, поміняла. Ну тоді, спеціально для Павела, бо Павел нічого не купив. Я бачу, що Павел хоче. Я тобі віддам цю штуку. Я ж карпетки не віддам. Це подарунок. А оце, херня мені не потрібно, тому Павел її купить. 5 гривень. Скільки? 5 гривень. Ну я потім її зніму, щоб це. Я не хочу. Не будеш. Скільки мене. Один раз я продав цей труси, це було 5 років назад, нікому не сподобалось. 60 гривень раз. 60 гривень два. А ти ж сама собою вже. 100. 100 гривень раз. 100 гривень два. Павел, це сукня, я тобі скажу по секрету. Тут можна встати. 100 гривень раз. 102. Хорош, Павел, я знав, що ти потрібна за сукня. 120 раз. 122. 122 з половиною. Та ти ж сам з собою повели. 130 гривень раз. 130 гривень. Я не трохи. 130 гривень 2,5. А вже. 150 гривень раз. 150 гривень 2. 150 гривень 2,5. 160 гривень раз. Я знав, що ти хочеш це. 160 гривень раз. 160 гривень 2. 160 гривень 2,5. О Боже, Павел, продано за 160 гривень. Зараз. Я туди зайду. Зніму і повернусь. А зустрічаю. Ще до ожидав, да? До готові, так? І у нас, не повірте, ще підійшов якийсь пацан. Просто чисто сів. Ярик басист, Вероніка з новою струною, Сойка і Устік з піснею «Їжачок». Зробіть щось з гітари, вона на убрі-брінь. We'll be right back.
О, це майже фінал. Давайте поплодимо Сойці, Устіку, Яріку, Вероніці. Є, у нас остання пісня залишилася, да. Я бачу, що Богдан віддав сукню комусь. Ми вже зібрали тільки на аукціоні 560 гривень приблизно, це непогано, дякую вам всім. У мене залишається футболка і останній гурт, тому далі розходимося. Далі буде класний гурт, я чув його раніше. Шість пісень назад. Хто пам'ятаєте, починалося запалені легені, закінчиться запалені легені. Тут навіть можна послемитися, хто хоче, да, Устік, ти давай послемся зі стіною. Ну що, останні лобри, футболки, давайте, да, але нам потрібен маленький час для нашого. Так, будь ласка, час вічність просто, часу не існує. 5 гривень футболки, хто готовий приймати 10 гривень раз? 10. 30. Підключайте, давай, що напросив. 50 гривень раз. 100 гривень раз. 150 раз. Чим то не прикладно? 150 гривень раз. А, що дивіться? 200 гривень раз. 300 гривень раз. Решта прикол, ми дурі треба заплатити. 300 гривень раз. 320 раз. 350 гривень раз. 350 гривень два. 350 гривень два з половиною до... О Боже, ми всі переборі, 350 гривень. Це, здається, найдорожче лот цього вечора, так? Як тебе звати? Як? Артем, бачу близько Артема. Артем. Артем, тому футболку я хотів викидати, але не знай Бог, що не треба буде далі йти. Я бачу, що готується гурт, запалення легень. Давайте, може, раз станемо, підтанцюємо, я не відчуваю, що буде Металіка, скоріше за все. Чую по гітарі, якщо Металіка буде. Вау. Зараз настроїться гітара. Дякую вам всім, що прийшли. Це дякую організаторам Грізі Дро, Грізон Дро, Грізі Дро. Підписуйте, щоб ви вже і так підписали на них. Дякую вам всім, будьте вчені, будьте здорові. Продовжується, і вам будувалися Україну, бо нам ще чергувати не стоїть. Не знаю. Вони стали не тому, що йдуть, вони стали тому, що пісня. Зустрічайте, ще ні, так? Давайте, я запалення, ви легень. Запалення! Запалення! Легень! Запалення! Це майже все, це так. Трощить тут це, жартує. Просто зловився моментом, так. Дякую вам всім. А ще раз, що штарбаниш? Все, 15 секунд. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Thank you.
сповна. Вбивали поки не знаючи чому. Є ми ж вами гідність є. Є твоє вітрів, що все ж прощує, і крізь портливий жар. Сповжи болі, не від болю, що їх спіткав. Такого вони будь. Час далі йде. Любі друзі, це була пісня Металіки «For whom the bell tolls» в нашій плюс-мінус українській такій обробці, скажімо так. Ми можемо зробити для вас ще одну пісню, я бачу включати на піс, але у нас є запитання до організаторів нашого концерту. Вона у нас англійською мовою. Чи можемо ми на піс виконати пісню англійською мовою? У нас немає українського аранжування. Ми не хочемо казати, яка пісня. Бай, шва. Англійською мовою. Остання секунда нашому басисту потрібен медіатор, так? Всі залишаємося, не розходимося, остання пісня. Дані, ще секунду. Всі готові? Yeah.
емоції, просто це наш перший концерт, взагалі в такому складі, взагалі саме перший концерт. Він пішов просто ідеально, ми дуже хотіли, дуже класно, дуже вам дякую, дякую організаторам, залишалося. Максимально класна аудиторія, було дуже приємно для вас грати. Питаємо зібратися ще раз колись. Тож, дорогі друзі, дякую, що ви всі завітали до нас. Бачимо, спекотно, вона вже закінчується. Тож, запрошуємо вас на майбутні події. І алло, привіт! Класні, хто мене чує? Молодці, супер! Отже, дуже дякую, що ви прийшли. Дякую, що ви прийшли на наші етапи. Хто мене чує, класніть раз! Хто мене чує, класніть два! Супер! Тепер уважно слухайте. Дуже дякую, що ви прийшли. Звісно, ви очікували цього. Але зараз я прошу вас в пошану до наших героїв, до ЗСУ, наших героїнь, героїв. Будь ласка, зробимо хвилину мовчання. Дуже вам дякую. Все, раді вас вітати на майбутніх наших заходах. Дякую.